всім дуже раді, що так багато людей прийшло. Дуже багато знайомих облич і незнайомих також багато. Дуже дякуємо, що знайшли вільний час сьогодні, в п'ятницю ввечері. І, отже, хочу вам презентувати книгу «Святі не вимовляють Р» нашого всіма улюбленого вже молодого автора Рома Тихарівського. Книжка складається з 20 новел, цікавих, прекрасних новел, які Рома написав в свої 16 років минулого року. Цьогоріч йому вже 17, він навчається в 11 класі. І цього року йому вдалося видати свої творіння в видавництві «Зелений пес». Ось чим його наперед вітаємо. Хочу, не буду багато розказувати про книжку, Рома вміє дуже гарно говорити, він все нам розкаже. Скажу тільки кілька слів про Рому, багато хто його тут знає. І, напевно, всі помітили, що всі критики, всі люди, які рецензували його книжку, які давали якісь свої коментарі, всі дуже акцентують на молодому віці Роми. Що як людина в 16 років може написати таку класну, потужну книжку з таким глибоким розумінням і сприйняттям оточуючого світу. Але я думаю, що всі, хто його знає, друзі, знайомі вже давно помітили, що Рома не простий хлопець, що в нього зовсім інше сприйняття, що він не за своїми руками дуже розумний, з широким світоглядом і дуже цікава особистість. Всі знають, що він не тільки письменник, він у нас і музикант, пісні складає, і актор, і малювати любить. Але навіть для нас, які привикли Рому сприймати як дорослого, серйозного хлопця, в якого можна навіть чогось повчитися, навіть для нас ця книжка – це був такий маленький шок. Бо читаєш, зачитуєшся, щось береш для себе, щось вчишся, думаєш, супер книжка, а потім береш і дивишся, це ж Рома написав, нічого собі. Того, думаю, що зараз можемо ще ближче познайомитися з Ромою і з його творінням. Того, Рома, передаю тобі слово, розкажи, як то все починалося, чи ти вирішив написати книжку, чому саме новела, як тобі вдалося видати її і, найголовніше питання, чого ж таки святі не можуть вимовити Р? З чого все починалося? Починалося, напевно, все з того, я завжди намагаюся казати по-різному, тобто, що все починалося, десь комусь так, так, але десь днями дійшов висновку, що все починалося з того, що я щось хотів себе показати. Так як це часто буває в 17 років, я думаю, в тому немає нічого такого дивного і аж такого поганого. Звісно, це бажання щось сказати до читача, це бажання, щоб тебе хтось почув, тому що я сам по собі такий є, що я завжди хочу когось вчити, і як би там не було. Багато хто, напевно, це знає, багато хто не любить, і сварять мене за то. І то було бажання щось таке сказати. І десь в якийсь момент я зрозумів, що то була б непогана форма якраз висловитися. Отже, Рома, треба з тобою балакати. Подивитися, щоб ти питання далі задавала. Рома, за скільки часу ти це написав і як все почалося? Яка була перша новела і чого ти вирішив її написати і чому вирішив продовжувати? Далі вже такий момент, я б сказала, технічний, так. Писав книгу я десь приблизно півроку, і головне, що від самого початку я собі не ставив за мету написати книгу. Тобто почалося все з новели, якщо так говорити. Я би сказав, що на сьогоднішній момент такий жанр він по-своєму є привабливий, напевно, і для читача, і для автора, який хотів би себе в тому спробувати. Почалося взагалі з новелістики Богдана Мельничука, він сьогодні присутній тут. Почалося... Всі зразу шукають Богдана Мельничука. Я вже розбираюся. Думаю, скажете зараз щось. Що скажеш? Вийти казати? Потім вже. Я скажу, що в цій книгарні було багато різних презентацій. Навіть деякі маститі, київські письменники з титулами збирали менші зали, правильно? Мені було дуже приємно. Я тільки єдиного боюся, що я бачу стільки чарівних дівочих облич, щоб українська література не зазнала важкої втрати, щоб не одружився молодий перспективний претендент на премію Нобеля пан Роман.
вас дуже прошу, в нього закохуйтеся, любіть його, обіцяйте йому, виконуйте деякі його забаганки, але кажіть тільки після того, як йому мене 20 років. Дуже вас прошу. Українська література вам того не простить. Він хлопець піддатливий, він впертий, але він в певної межі впертий, а потім він піддається і все нормально. Значить, закохуватися можна, але хай ще років 4 почекати, добре? Бо вам цього просто історія не простить. Другий момент, що таке новела? Я дуже коротко. Новела – це такий гарний жанр, який вимагає уваги від першої фрази. Автор мусить читача захопити першою фразою, повести його за собою, а в кінці дати йому такого ляпаса читача. Чому ляпаса? Бо читач не знає, куди його ведуть. Його кудись ведуть в кінці пак, і ти вже не знаєш, що сталося. Оцей прийом дуже гарно засвоїв наш молодий і надзвичайно талановитий автор. Він справді бере читача, хапає і веде його кудись. А куди читач не знає, як теля йде за ним. Довів його і показав, що автор мудрий і гарний. Ну і що ж, мені приємно, що в принципі романом можна ще було умовити в деяких речах, що ще тінь славить над ним, вже є така тінь слави, знаєте, криця ростуть, все має бути. Але просто собі занотуйте в цих своїх щоденниках, хто має блокнотики, що такого сьогодні 15, так? 15 лютого пишете собі щоденнику, я бачив першого стернопільщини після Шмуеля Агнона, такий надземляк звучиться, лауреата Нобелівської премії. Все, дякую за увагу, любіть. Ну, давай, Рома, продовжимо, як це все зароджувалося, як ти видавав цю книжку, як ти її писав спочатку, а потім вже Так, писав. А десь в той момент, коли взагалі будемо говорити про творчість, з чого починалася творчість, то вона, я завжди шукав якоїсь такої форми, щоб могти доступитись, чи то був глядач, чи слухач, чи читач. І десь, коли написав кілька новел, дав так комусь почитати, то вже десь було таке розуміння, що з того, що взагалі чисто теоретично щось може бути з того. Ось. То була така писанина, десь новел було 15, коли була, і було більш-менш, так, якось так і було. І я вирішив, що в комплекті це вже щось є. Почався такий процес, я його назвав дописування. Це коли ти себе трошки заставляєш, що от, мовляв, давай допиши, щоб було 20 і вже видавай книгу. От у мене момент такий саме було. Але я намагався, щоб там не програти в такому плані змісту, чи форми, чи взагалі. Коли новел було 20, почалися пошуки видавництва. І ті пошуки настільки я це все в них занурився, що я зовсім забув, що взагалі треба фінансів для того всього. Почав писати видавництво. Були листи такого змісту, доброго дня, я Роман, я з Тернопільщини, таке всіляке, як правило, відписував. Потім почав писати, що мені 16 років, перестали відписувати. Тоді я використав такий новий трюк. Я писав доброго дня, Роман, 16 років, маю гроші, хочу видати книгу. Тут відписували всі, тобто це було безвідмовно. А десь потім я себе ловив на тому, що ті гроші, вони поки що в якомусь такому процесі, що не можна доторкнутися навіть, а я так вже всім писав. Але тим не менше всі так гарно реагували. Тепер щодо спонсорів. Щиро вдячний Малій академії наук. Це мої такі спонсори від початку і до кінця. Це, зараз про спонсорів. По-перше, якщо хочеш знайти кошти, то обов'язково себе задаєш питанням, де їх шукати, як їх шукати. І взагалі таке питання знайти кошти на видання книги, там особливо хотілося якогось такого тиражу, щоб це, наприклад, було 1000 примірників. Ось, то було трохи важко. Але то був якраз дуже благодатний час, передвиборча кампанія. Ось, і головне, що всі обіцяли.
вона, звісно, приємна, бо тобі 16 років, коли ти в тому взагалі нічого не розбираєшся, не розумієш. І коли всі кажуть, Роман, слухай, все, завтра перераховуємо гроші, все супер, все класно. Ну, то ти, безумовно, тільки тішишся. Ось, реалії почалися, коли закінчилися вибори. Ось, то вже не було сенсу ходити по приймальнях тих всіх людей і ще запитувати, ну, бо вони вже давали зрозуміти, що і до чого. Ось, ну і нагодилася Мала академія наук. Ну, в Малій академії я десь вже 3 роки, здається. Ось, і тут якось так чисто випадково зв'язалися з директором. І я кажу, от така справа. Він каже, Роман, не переживай, спробуємо щось зробити. Ну, принаймні, мене тішило не те, що він казав, спробуємо щось зробити, але тішило те, що він хоча б не політик. Видавництво. Щодо видавництва. Видавництво «Гамазин», «Зелений пес», воно більш відоме. От, думаю, знає багато людей братів Капранових. От це, власне, їхнє видавництво. Чому саме київське видавництво і чому саме це? У мене була така манія, щоб це, ну, було таке, манія бає, манія величі, це хотілося, щоб це було щось таке дуже бомбезне. Тобто я десь багато дуже моментів опустила, то стосується і книжки, і самої творчості, бо десь і спішилося трохи, ну, були такі моменти. Але дуже я на це клюну, щоб це було якесь таке видавництво. Я зрозумію, що з часом, можливо, в мене прийде якесь інше розуміння, але тут я був зациклений на видавництві. І ті люди, які виявилися, от те видавництво «Зелений пес», самі люди, самий спосіб життя, він дуже привертав мою увагу. Я десь перший раз приїхав туди, в офіс, зайшов, і я зрозумів, що це воно. І головне, що я так казав, доброго дня, ну це був редактор, мені Сашко, дуже класний чоловік, я казав, Сашко, книгу хочу видати, так і так, маю гроші, чесно маю гроші, нормально. А тоді кажу, добре, все нормально, надсилайте тексти. Я кажу, Сашко, мені 18 років, нормально надсилай тексти. Ні, Сашко, мені 17 років. Це все нормально, це тексти. Я розумію, тобто люди там настільки просто ставляться до всіляких там. Сприйняли мене цілком з якогось такого дядька, що нормально, джим, книжку. Тут для мене було таке дуже щось. Я ще так до слова скажу, що Рома в Малій академії наук, і він при цьому ще, по-моєму, від 8 класу, так? Пише наукові роботи. Перша його наукова робота то було дослідження фольклору. Він розказував, що з братом молодшим ходив дійсно по експедиції, досліджував це все. Потім він досліджував мистецтвознавство і третя робота літературна творчість. Тобто, певно, Мала академія наук зацінила в лапках Романа, зрозуміла, що то хлопець, якого варто вкласти ті гроші. Тому, напевно, це й не дивно, що так сталося і пощастило. Але і я Малу академію зацінила. Рома зацінив їх, так. Ромчика, є записка в залу така від дівчат. Чи всі гроші пішли на книжку, чи що ж залишилося? Питають мене. А чи було щось таке? Чи будеш всім на каву ходити? Все пішло на книгу. Але Рома тебе продає книги, то тут можна. Частину тиражу дали тобі, так? Ну, то якби, я зараз так буду говорити. Частина тиражу так, просто якщо треба, там, наприклад, от було нещодавно, я казав, там, нещодавно 100 примірників мені переслали. Наприклад, в Тербові я там сам домовлявся з книгарні. Ну, коли треба, там без питань скажуть, скільки треба, тобто дають мені особисто, а так то по своїй мережі. Рома, ще я забула сказати, що Рома, хоч він і дуже любить Тернопіль і тут часто буває, але сам він родом з села Вишнівчик Тернополянського району, вчиться в Тернополянській школі, але родом зі села, простий хлопець, одразу питання. От в селі завжди багато роботи є, ми то знаємо всі, а Рома такий хлопець, що він завжди послухається. І в мене одразу питання, а як ти ту книжку писав, як до того ставилися батьки, родичі, там, бабця, дід?
Що казали? Головне, що я писав її не в той момент, коли були городи. То була, здається, зима-весна якось воно так було. Головне, що я писав так, я не дуже того пішував. А вже потім почалося, і я вже казав, то мама, я щось пишу, бабця, я щось пишу, а бабця фіолог, бабця поцікава. І потім почалися домашні літературні читання. Коли молодший братик вже там всіх збирає, каже, а Ромця щось написав. І я так намагалася щось зачитувати. От про братика його Коля звати. То він до читання такий неохочий, але сказав, якщо видаш книжку, я прочитаю. Я видав книжку, кажу, Коля, дивись, от книжка, от дивися, книжка, бачиш, дивись, помаця, і візьми, і тільки приїхав з Києва. Каже, ну, так подивився там свою улюблену новелу, а він ті новели знає, бо він чув їх просто. І подивився, кажу, прочитаєш? Так, може, прочитаю. І, до речі, до цього моменту так і не прочитаєш. Пане Роман, у нас тут з Наталією ми сидимо радимося, може ми Вишнівчик перейменуємо на Чекарівчик. Приймемо рішення нашої презентації, документ. Там не наразі. Після Нобелівської премії. Так. Так, ага, тепер сталося батьки. Батьки, по-перше, то слухали. Батькам, мамі дуже не подобалося, що такі смерті. Там буває, що новела закінчиться, мама каже, ну як ти так можеш героїв відправляти туди? Ну як таке це? То я прислухався. Потім бабуся вона казала від початку, що то є не моє, тобто вона хоче має філолог, вона каже, я таке цілком розумію, до кінця, можливо, тобто самий формат каже мені, але ставилося до творчості дуже толерантно. Так, і після домашніх читань почалися якісь, десь комусь якісь рукописи так намагався тиснути. Десь туди-сюди і так якось. Я так розумію, тим людям, наприклад, Кузьма Скрябін, Ірина Карпа, Сашко Лірник, дуже багато відомих людей дали свої коментарі до твоєї книжки, і певно всім цікаво, ти що з ними дружиш? Я з ними дружу так хіба в Фейсбук чи по пошті. Були такі от моменти з тими коментарями. Книга писалася десь до весни, а літо то був час, якраз, тобто мені більше часу пішло на це саме видання, це все. Тобто, якщо б я знав в той момент, що до таке буде, то я, певно, навіть би не писав, я не знаю. Така думка була. Ось, так, я, по-перше, дуже хотів, щоб хтось сказав якесь таке, щоб хтось, по-перше, прочитав і зацінив, тобто, може, якось вже легше, тобто сказати десь, що там Карпа чи Кузьма щось сказали про тебе, то воно вже для себе самого є так, і взагалі. От коли Кузьмі я написав він щось таке, писав цілком щось таке дуже неясне, чи то прочитає, чи не прочитає. І тут десь зникає він на тиждень. Думаю, образився чи що, чи просто проігнорував. Я потім якісь такі ображення, виписує, тобто каже, вибачай, десь був там за кордоном, і такий цей коментатор. То таке щастя було, що то взагалі. От і Карпа настільки просто каже, Ромко, ну давай, пишу там. Для мене це було, по-перше, трохи дивно, бо було десь так не розраховував, що по-перше, людина зайнята і так далі. Але класно. Добре, Рома, давай може щось трошки про книжку. Чого світі? Я сама читала також цю новелу, яка так і називається книжка «Світі не вимовляють гери», але що в тебе така виникла ідея, така цікава ідея, дійсно. Бачиш, «Світі вимовляють гери» – це так одна з новел називається. Книжкою намагаюся закликати читача до того, що жити потрібно просто і взагалі життя не ускладнювати. Один з таких варіантів шляхів – це і не вимовляти гри. Маленька дитина, вона як тільки народжується, то взагалі дитина маленька, в неї частенько бувають там такі проблеми з вимовою, там її до логопеда водять, десь там не вимовляють, десь там шайкою звуки. І, власне, я теж підставляю
з тим, що маленьких дітей ще називають ангелятками. Тобто, і десь так воно виникло, тобто бути святими, немовляти, бути як дітьми. Це вже з біблійськими такими мотивами у нас перегукується, так? Бути як діти, жити просто і без всякого там, не вмовляти риб. Якось так. Дивіться по житті, так? От, але з другого боку, так як і твоя мама казала, в мене теж було таке обурення, як це так головний герой бере і помирає в кінці. То Рома для чого? Казали один раз. Це почалося з неправильного розуміння, взагалі, не до кінця нам все здавали, скажімо так. Тому що я завжди все робив акцент на тому, що Лавені це завжди несподіване закінчення, це там, як вже було сказано, ляпаса дати, так? І я дуже на то розраховував, що, по-перше, дати ляпаса, і десь я там програвав в самому змісті, в самій дійсності програвав в тому плані. Пане Ромчику, ще одне питання знов дівчатам дають записки, знаєте? Бо я поясню, що я наш журнал «Літературний Тернопіль». Богдан Мельничук відповідальний за зв'язки з дівчатами. Це навіть, що я вже безпечний у зв'язках з дівчатами. Але мене питають дівчата, як мама сприймала певні еротичні сцени, які є в цьому циклі. По-перше, не так багато. Ну, та взагалі книжка написана так, ніби вже такий Дон Жуан, вже стільки дівчат, мама знає, що таке стосунки. Видно, тербовлянська школа, дівчат. Ромчик, признайся, що якийсь роман був. Я не пам'ятаю, які саме новини я мамі читала. Я читала всі. Пропускав ті місця. Здається, зостаннє, чесно таке було. Мама взагалі, якщо чесно говорити, то мама ставилася дуже з розумінням. Десь від початку їй подобалося і казала гарно. Єдине, це завжди пам'ятаю, не відправляй ніколи туди. Ну, тобто, хай живуть герої, щось інакше. Бо там багато таке, що якісь фінали трагічні. Там герої закохуєшся вже, а він тут раз і вмер. А тут вона помирає. Але неочікуваність розв'язки дійсно є. Добре, так же зразу згадали за ці історії любовні і таке питання. Тут дуже багато хто читав, або навіть хто не читав, почитає, дуже багато різних таких найрізноманітніших ситуацій в тих новелах з різних сфер життя. От і зразу питання, де в тебе то все в голові береться, як ти то все навидумував, чи як ти звідки брав ці сюжети, цих героїв? Герої кожен такий цікавий, класний, особливий. По-перше, я дуже хотів, щоб це було щось різнопланове. Ну, щоб часом воно з мене не тягнулося таке от, було багато, тобто, скажімо так, напхати книгу, що було по всього, воно тоді виглядає якось, воно більше увагу навертає. І звідки це? Якщо тобто, говорити, що в мене там якийсь досвід, там знати, що тобто 16 років, ну, якщо б там, не знаю, пережив війну, там знати, що, то можна було б сказати. Ні, такого взагалі нема. Досвіду як такого нема. Але намагався бути дуже уважним у всьому. Тобто, коли йдеш по вулиці уважним, коли зустрічаєшся з кимось уважним, комусь десь в очі дивишся уважно, постійно увага ця в мене була. І книжка, вона така, тому якась вийшла, така трошки напружена. Тобто постійно намагаєшся зачепитися, бо коли це коли от частенько вони бувають на хімії, щось там, ну взагалі не знаю, не відповідає. Елементарно, і десь намагаєшся за щось зачепитися, десь ти щось підказує, і ти там, ага, і ти відповідаєш, так? Десь там ще щось, так? Якось так. Тобто намагатися десь щось таке вловити. Ну і так воно писалося. Дивитися на собак, дивитися на людей, яким добре, на людей, які не розчаровані в житті, на людей, які десь за крок до когось деградації, на людей, які вже деградували, постійно дивитися. Так вони писалися. А, наприклад, там є такі дуже якісь спеціалізована така лексика про хакера, наприклад, новела про хакера. Звідки ти знаєш таке WordPress, звідки ти знаєш таке HTML? Якщо не можеш, я тако сиділа.
або просто сідав і десь там щось вникав, щоб конкретно знати, то це не зовсім правда, тому що я десь раніше трошки цікавився поверхнево, такі знання поверхневі. Якщо десь хочеш конкретно пишеш, то тоді починаєш вникати, ну і відповідно десь щось там трошки буде. Так, десь я трошки поглибити, але це не була мета десь показати якимось інтелектуалом, що я знати, що знаю, ні, такого не було. Тому що важко писати про факера і не знати, наприклад, що таке там постать чи і тому подібне. Це просто вже цього вимагав сам сюжет цього вимагав. Видав книжку і якось змінилося ставлення до тебе серед однокласників, друзів? По-перше, було так, готовно було. Отримав книжку, я отримав своїх перших 20 примірників. Це коли я зайшов в видавництво. Дивився на ті 20 примірників, такого, а потім вже взяти беру там, подивився, все гарно, і так, благодать така. А потім, ось, книжка була в мене, ніхто за нею не знав, я знав, що за нею ніхто не знає. Тому що вона ще десь не пішла в продаж, тобто в мене 20 примірників, я їх все мав на книжнику, а нікому з цим не говорив. Потім я узнав, що книга вже є в книгарнях. І зразу така ілюзія, таке відчуття, що вони вже всі знають, тобто вже всі розкупились, там може 200-300 примірників, перший день, все, там, може отак. Я вже ходив з розрахунком на те, що мене впізнають. Я десь так їхати по вулиці, десь коло когось мог трошки помаліше, повільніше. Я не помічав того. Так, це така ілюзія, що добре, що всі знають, тому що книжка вже там десь познати де є. Потім, там було трошки щось закиднулося було, тому що видавництво каже, що вже книги поїхали, вже все є, я захожу в книгарню, кажу, що нема. Я кажу, нормально, що мене не впізнають, книг ще нема. Вже коли були книги, вже побачив книги, то знову почалося те саме. Не то. А мені здавалося, що вже як книга, то вже обов'язково, то вже всі мають знати про це. То вже, як так, Роман Чигирівський видав книгу, і ніхто про це не знає. Чи це звідки? Ну, ставлення як в тебе тут, однокласників, вчителі, навіть. Хотів викрутитися. Ставлення. Я розумію, що, по-перше, десь там щось себе використати не гарно. Це точно. Але я до того не схильна. Я поки що то розумію. Поки що розумію, і поки що намагаюся бути обережним, десь того уникати. І воно ж моментами, воно ж так впливає того, що цим треба перехворіти десь, напевно. Якийсь момент обов'язково, десь буде якийсь такий пік, десь таке буде, навіть можливо, але я б дуже того не хотіла. Рома дуже скромний насправді, він так перебільшує всіх, хто його знає, знає, що дуже хорошо ставить. Думаю, що ти всі перехворів. Давайте, щоб ми трошки, я вже буду заступником відповідальним за зв'язки з дівчатами і ще візьму зв'язки з хлопцями. Давайте якось будемо давати свої запитання. Думаю, у вас тут є багато запитань, особливо в дівчат, як ми помітили, до Роми. Щоб якась трошки живіша була розмова. Вже Богдан Іванович пішов. Дівчата можуть самі. Хтось може хоче щось запитати. Є щось таке, що тебе надихає? Така річ, реально, що ти йдеш туди, в то місце, що знаєш, що буде. Якщо я скажу якесь таке супер місце, що мене надихає, то всі туди підуть. Такого щось єдине, мені здається, що єдина така вимога для моєї творчості, то є тиша, то напевно. То просто зосереджуватися і просто трохи думати. Хоча б трохи думати, коли пишеш. І в мене так і є. Я так само десь собі так зрозумів, я якось сказав,
Юлі сказав, що це має бути, здається, ніч, так? Це має бути ніч. Тепер я знову десь трошки зрозумів, що чому сказано ніч? Тому що в моєму розумінні ніч це завжди само собою якась тиша. Ну, не знаю кого як. Для мене це є тиша, для мене це є спокій, для мене це є час подумати, десь якийсь аналіз трохи, якісь підсумки. І то напевно єдине. Ти сказав, що поштовхом був для тебе новели Мельничука, а кого ти любиш читати і з кого береш приклад? Для себе ти кого читаєш і звідти придбати? Ну, з новелістів. Єдине, що щодо новелістів таке. Для мене відкриттям це були новели Огенди, якщо в такому плані. Тепер щодо літератури тої, яку я читаю. Може скажу, що я часто читаю, в мене часто книжки є на парті. Тобто це може бути біологія, вчителька може не зрозуміти, що в мене книжка Ірени Карпи, там на столі, чи ще щось таке. Чого Андрухович тоді на столі, так? Раз було навіть таке, що, зараз повернемо до запитання, раз було таке, що вчителька з німецької десь так ходила, проходилася, і в мене книжка стоїть, то був Андрухович, 12 обручів. І вона каже, так, що ти у нас таке читаєш, і вона десь тако відкриває ту книжку, я просто подивлюся, каже, відкриває книжку, і щось таке читає, і я до кінця не розумію, що вона прочитала, то щось таке прочитала, що клас вибухнув сміхом. Каже, ого, ти таке читаєш. І кажу, так. Для мене, зрозуміло, скаже, Андрухович, це раз. А людина як, але головне, що не просто Андрухович, там хтось сказав, що Андрухович це не просто людина, яка написала, автор, який написав там рекреації, перверзію чи московіат, а передусім те, що є поет. Тому що для мене в моєму житті є багато мертвого півня їхніх пісень, ну, тобто на текст Андруховича, для мене це є. Також Жадан. Жадан для мене є найдинамічніший письменник. І я то собі розумію в тому, як пише, в якому темпі все взагалі відбувається в книзі, навіть в тих різьбових знаках. Тобто все отак. Для мене я зачитуюся. Наступне. Я з того останнього, що читала, то був Януш Вишневський. Для мене було таке дуже гарне відкриття. Тадеуш Коміліцький, то письменник, який є польським письменником, і він, де б він не був, що він писав, він завжди був польським письменником. То видно всьому. Видно в тому, як він згадує там про Великдень, як він, ну, це такий, щось таке католицьке, в тому є, і польське таке, ну, то. Далі, ну, в мене взагалі був такий період, я себе був в такій заході від Коелю. Я паралельно з тим, що читав, я багато відгуків чув таких, що там псевдофілософії і так далі. Я десь зрозумів ті момент, і бачив, десь там щось може було накручено забагато, десь особливо, коли там десь там, я ж читав російський, пам'ятаю, що там душа міра писалася з великих букв, там я собі тут так уявляв, що щось таке написав. Потім Дереш, то цілком нормально, не кажу, що я не перехворів, але то для мене було дуже вагомо. Це теж як людина, яка почала писати в 16 років. Ну і письменники з того ж, яких я так поверхнево знайомий. То є Таня Малярчук, Дзвінка Макіяж. Ну і така загальна картина така.